Голодомором? Я знаю, що по документам, як історик, працював в багатьох архівах, і знаю, що цей голод спричинився тою політичною системою, яка була у Радянському Союзі, і в тих країнах, і в переважній більшості країн європейських країн, країнах, і тих українських земель, які були в європейських державах, чи то Польща, чи то Румунія, там голоду не було. Ні в Бессарабії, ні в Західній Україні голоду не було як такого. Моя мама народилася в 1932 році. Ви розумієте, що під час голоду діти не народжуються, вони вмирають. А тут якраз навпаки. І тільки в радянській системі, тоталітарній системі, голод цей був, оскільки вилучалося майно, зерно, поставки в державу, торгувалися за кордон, а власний народ вмирав від голоду. Це трагедія, звичайно. Ось тут біля мене є книжка «Одеський мартиролог». Вона чорна книга «Одеський мартиролог». Тут є статистика. Тут кілька десятків тисяч людей, які були репресовані радянською системою, але тут є і табличка, якогось це цікавить, можете подивитися. В цій табличці 12,5% із 100 – це загиблі від голоду. Ну, велика толіка розстріляних припадає на 1937-38 роки, а от на період голоду 32-33 припадає 12,9%. Це теж страшні цифри, це тільки по Одеській області. Чесно сказати, тяжко про це говорити, навіть це неодноразово переживаєш через себе, пропускаєш. Ти думаєш, що ті мільйони дітей, які загинули від голоду, тому що нічого було їсти, ці мільйони людей могли б творити, могли б щось созідати. Ви знаєте, я колись знайшов дуже документ, такий показовий і тяжкий. Цей документ торкався того, що в селі Пасіцели Балтського району голова сільради, представник райвиконкому і начальник міліції приїхали в село, оце Пасіцели Балтського району, в 1932 році, в грудні місяці. Ну, звичайно, зимою, коли вже їсти нічого було, вони зайшли в дім, тому що там був сигнал, що є факт канібалізму по відношенню до дітей. І коли вони зайшли у двір, це я бачив, я покладу руку на серце, я це читав в документі, мені було тяжко це сприймати. Ну, я як історик багато що читав такого жахливого, і тут, в даному випадку, я переживав те, що вони бачили. Коли ці чиновники зайшли у двір, у дворі нічого не було. Ні собак, ні котів, одні діри тільки в стінах від мишей і щурів. В хату зайшли, там була повна бідність. Там були дерев'яні лавки, стіл обшарпаний, такий брудний, і, власне, на тому столі. Вибачте за натуралізм, але там було розділене дитяче тіло, біля якого стояла жінка і казала, от ми Ванечку з'їли, а тепер і Манечку з'їмо. Тобто вона збожеволіла, та жінка, мати цих дітей, яка розчленила тіло дитини і, очевидно, його засолювали там чи що. Це була трагедія, звичайно. Ті люди це бачили. Але вони не могли дати відповіді на те, хто винний в такому факті. Тому що вмирали люди і ті, які були маленькими і не усвідомлювали, чому вони вмирають, бо мама не могла погодити нагодувати дитину груддю, тому що нічого було їй самі їсти. І чоловіки, які гнули спину в колгоспах, останнє зерно вивозили і в закрома, тому що треба було і засівати новий врожай в наступному році, і це зерно теж відбирали, яке тільки можна було. Мама моя розповідала, що вони робили такі блинчики із мишія. Це є така трава невеличка з колосочком, там чорне зернято, із дертю, із висівками, це мішалося там. І які були вдома рушники, вишивки, радюшки міняли на хліб, на горсточку чи там якийсь там мисник муки, і все це бабушка там ліпила ліпешки. А дядьки мої, вони були старші мами, вони розповідали, що вони брали відро води і ще до річки виливали сусликів, ховрашків таких в норах. І оцих ховрашків ловили, на палицю насаджували і обжарювали на вогні і їли. Тому
що нічого було просто їсти. Ну, що тут сказати? Зараз ми живемо зовсім в іншому часі, в іншому просторі, і політичному, і економічному. Ми не задумуємося над тим, як раніше люди горстку ячменя чи пшениці приховували надії, що вона їх спасе і вони зможуть вижити, бо іншого варіанту не було. Якщо взяти цю книжку «Одеський мартиролог», цю чорну книжку можна взяти тут, вона, якщо так листати, воно, це все прізвище, їх роки народження і від, коли вони померли. І часто співпадає це з датою або 1937-38, або 1932-33 роки. Тут кожен з вас може знайти. Це все прізвища і дати їх смерті. Цих людей. Так от можна знайти, наприклад, на прізвище якесь Коваленко, Петренко, там Іваненко, я утрірую. Ну тут прізвище цілі роди вимирали. От вам і є геноцид. Тобто припинявся рід і на ньому зупинявся, на тому померлому. Більше поштовху і народження не було. Оце і трагедія, оце і є геноцид. Хоча, як би там не хотілося іншим це сприймати. Пройде час і все рівно вся історія поставить на свої місця, повірте мені. От. І я більше того хотів би сказати, що все-таки наше майбутнє в Європі і європейськість українська, вона була, є і буде, і вона ніколи не дозволить отаких голодів, які були в нашій історії. 1921-22, наслідок радянської системи і більшовицької системи продовольчих податків, ну і розрухи після громадянської війни. 1932-33 – це штучно організований голод. І третій голод 1946-47 років – повоєнний голод, коли дійсно і війна, і руйнація, і пограбування, і вивезення із України. І не тільки багатства, але й землі як багатство української. Землю вивозили німці ешелонами. Не тільки людей як продукт, як матеріал, який використовували як рабів Третього рейху, вивозили до Німеччини, а вивозили нашу землю, родючу, багату і добру. Ту землю, по якій ми ходимо, ми повинні її шанувати. Я хотів би сказати, що ви не даремно запалили ці свічки. Я хотів би, щоб в вашому серці десь воно відбивалося, в вашій свідомості. Щоб ви все робили для того, щоб Україна була багатою, щоб ніколи люди не вмирали від голоду. Щоб люди жили як можна довше, щасливо, весело, радісно. Щоб вони працювали і відпочивали, щоб вони народжували дітей, продовжували свій рід. І цей рід генетично не переривався ніколи. Пам'ятайте. Робіть все для того, щоб ми були цивілізованими. Дякую вам.